Для мене велика честь і привілей представити президента України Володимира Зеленського. Він звернеться до нас із передової за боротьбу за свободу і демократію в Європі. Пане президенте, ми дуже дякуємо за те, що ви знайшли час звернутися до нас. Дякуємо. Дуже дякую. Шановні друзі, пане міністре, пане президенте, дорогі студенти, я радий вітати вас. Готуючись до цієї зустрічі, я дізнався, що цими днями Росія ввела санкції проти 52 політичних діячів вашої країни. Причому за що? За те, що ваша країна підтримує європейські зусилля для припинення російського терору і для реанімації міжнародного права. Звичайно, обмеження, які вводить Росія, ні на що особливо не впливають. Це більше пропагандистська річ, щоб на російському ж телебаченні могли збрехати, ніби Росія на щось здатна в дипломатії. Але побачивши це повідомлення про ваших 52 політиків, я згадав інше число. 52. І теж нещодавнє. І теж таке, що має відношення до санкцій. Як ви знаєте, в Індонезії щойно пройшов саміт країн з найбільшими економіками. І учасниками саміту погодили спільну декларацію. Якраз з 52 пунктів. Доволі змістовних, у них відображено багато існуючих глобальних проблем. Формально декларацію підтримала і Росія. Однак реально вона порушує більшість тих речей, які містяться у декларації. А деякі болісні глобальні проблеми, які двадцятка декларує вирішити взагалі свідомо створені Росією. Тобто, уважно прочитавши ці 52 пункти Балійської декларації, можна переконатись, чому міжнародний тиск на Росію, зокрема санкційний, повинен не тільки зберігатись, а й посилюватись. Росія продовжує руйнувати міжнародні відносини і життя людей і робить вигляд, ніби разом з усіма проти цієї дестабілізації бореться. Ось з пункту 4 декларації важливо підтримувати міжнародне право і багатосторонню систему, яка гарантує мир і стабільність. Сьогоднішня ера не повинна бути ерою війни. І це тоді, коли Росія мобілізувала усі ресурси, щоб не просто перетворити наш час на час війни, а щоб стати найбільшою в історії державою-терористом. Пункт 5 декларації. Росія каже, що нібито разом з іншими буде вживати заходів для сприяння енергетичній стабільності і стабільності ринків. І у той же час, коли цей саміт в Індонезії ще триває, Росія здійснює ракетну атаку проти нашої країни, майже 100 ракет саме проти енергетики. Наступного дня ще ракетна атака. І не лише проти електростанцій, але й проти об'єктів газовидобування. Ось така енергетична стабільність по-російськи. Пункт 13 Балійської декларації. Щодо протидії кліматичним змінам. Росія нібито підтверджує захист навколишнього природного середовища, сама знищила в нашій країні своєю агресією вже майже 3 мільйони гектарів лісів. Вони спалені обстрілом. І це лише один із тисяч злочинів Росії проти довкілля. Пункт 22 декларації. Країни будуть докладати усіх зусиль для своєчасного доступу до вакцин, терапевтичних та діагностичних засобів. А насправді сотні лікарень знищені російськими обстрілами. На більшій частині території, яку Росія окупувала, взагалі немає доступу до медицини, навіть до найпростіших ліків, до хірургічних операцій, до інсуліну. І це в Європі. У 2022 році. І так, майже всі 52 пункти Балійської декларації. Читаєш і бачиш, наскільки Росія забрехалася, що вона зараз найбільша загроза світу.
Наведу ще 44-й пункт. У ньому, зокрема, доступ до освіти є правом людини та ключовим інструментом інклюзивного і сталого економічного відновлення. А знаєте, скільки освітніх закладів в Україні російська армія зруйнувала за 9 місяців війни? 2719 зазнали обстрілів. А 332 зруйновані повністю. Це університети, школи. Дорогі друзі, російська агресія не зупиняється жодного дня. Як жодного дня не зупиняється російська брехня світу. Тому за все це так само жодного дня не має зупинятися і міжнародний тиск на Росію. І це можуть робити не тільки політики, але й кожен на своєму рівні. Звичайно, треба застосувати нові санкції проти Росії. І це ефективно. Потрібен новий європейський санкційний пакет. Будь ласка, захищайте цю потребу на загальноєвропейському рівні. Треба бути активними в поширенні правди про війну і спровоковані нею кризи. Це те, що точно може робити усі ви. Будь ласка, говоріть про те, що відбувається, і знайдіть зручний для себе формат підтримки чесних медіа або блогерів, які висвітлюють глобальні справи, зокрема російську агресію. І, будь ласка, шукайте конкретні проекти, які можуть допомогти нашому захисту і нашим людям. Чим більше буде колективних зусиль, тим швидше ми змусимо Росію піти з території України і виконувати зобов'язання перед світом. Я дякую вам за увагу, я дякую вам за підтримку. Ірландія, слава Україні! Thank you, Mr. President. Дуже дякуємо, пане президенте. Ну, а тепер ми зможемо послухати запитання від наших студентів. Моє питання полягає в наступному. Як вторгнення вплинуло на університети в Україні з точки зору того, як воно вплинуло на те, як студенти відреагували, як студенти допомагають своїм спільнотам? Дякую. Ваше запитання просте, зрозуміло, але відповідь, напевно, буде складна. Як і складні завжди наслідки війни. Як відреагували студенти? Давайте з другої частини я почну відповідати. Студенти молодці. Студенти – це кров будь-якої держави, бо це такий вік. Вік сміливих, вік сучасних, енергійних. Всі студенти, ну, більшість, напевно, більшість, так, вони всі хотіли, щоб вони були мобілізовані, вони, у нас стояли черги. Це не так, як в Росії, як вони мобілізують людей на війну. Ці люди, ці студенти, вони там тікають, бо не знають, за що вони йдуть вмирати і вбивати і інших. А у нас все було навпаки. У нас люди самі хотіли, стояли черги з молодих людей, студентів, і які дуже хотіли йти захищати. Захищати свою батьківщину. Ось така реакція. Так само, як і в інформаційному просторі, постійно студентство, вона вміє користатися всіми мережами краще, ніж люди похилого віку, і це зрозуміло чому, і тож вони розповсюджували інформацію з українських джерел, з українських реалій, і саме все знімали наслідки цієї війни і розповсюджували по всьому світові. Що стосується руйнації, які принесла війна, а вже ж багато з цих дітей, на жаль, не мають доступу до університетів і до цього моменту, бо є окуповані частини, з окупованих частей України студентство виїжджало на територію нашої держави, яку контролює наша влада. І так, це ж зміна соціуму. Хтось з цих дітей втрачав близьке коло свого студентства. І це і погано, бо руйнується соціум. Ви знаєте, що ми всі знаєте, готові до онлайн-освіти. І ми в державі, яка пройшла ковід, як і ви. І зараз, коли ми проходимо війну, повірте, у нас на високому рівні онлайн-освіта. Але, тим не менш, онлайн-освіта при всій повазі до технологій не може замінити цю атмосферу,
яка є у вас, атмосферу вашого соціуму, спілкування, діалогу студентства, коли ви навчаєтесь, коли ви отримуєте освіту від ваших вчителів, науковців, офлайн, коли ви можете поговорити, сперечатись, коли ви можете, ну, знаєте, привітати одне одного. І так, це дуже важливо. І такі речі втратили. Але це тимчасово. Я знаю, коли ми відновимо наш суверенітет, територіальну цілісність, все повернеться. Тим не менш, ви чули мою доповідь, реально тисячі наших закладів були обстріляні або зруйновані. І є страшні наслідки. Навіть стіни можна, знаєте, відновити. Але є страшні наслідки, що є втрачене життя. І це, напевне, найгірше, що могло статися з цим вашим і нашим молодим поколінням. Бо тільки студентство, це, як то кажуть, тільки починаєш жити. І тому втрачене життя – це велика втрата в цілому для нашої держави, для сучасності і для майбутнього. Hello, President Zelensky. My question... Вітаю, пане президенте. Моє питання, як український уряд залучає міжнародну спільноту, особливо африканських країн, до глобальної підтримки та до висловлення солідарності з народом України? Я дякую вам за запитання. Одна із ключових задач для України, для мене, як для президента, для нашого уряду, це дійсно об'єднання всього світу в тиску на агресію Росії, щоб вона зупинила цю війну на нашій території. І в об'єднанні також задача в об'єднанні всього світу, окрім санкційних тисків, дипломатичних тисків, об'єднання всього світу навколо допомоги Україні. Для нас дуже важлива допомога і в Організації Об'єднаних Націй. Це політично-дипломатична допомога. Допомога при голосуванні і підтримки відповідних резолюцій. І тут для нас дуже потрібна підтримка Африканського Союзу, країн Африканського континенту. Скажу вам відверто, стосунків розвинутих між Україною і країнами Африки довгі роки не було. І дійсно вплив Росії всередині Африки більший, ніж вплив України. Але ми сьогодні показуємо, і на сьогодні країна за країною поступово, всі країни Африканського континенту починають вже розбиратися, що відбулося, що вони були дезінформовані, що Росія дійсно агресор, що вона нікому не повертає свободу, що вона не підтримує життя, а робить це навпаки. Особливо кілька країн з'явилося Африканського континенту, які нас підтримують. І ми це бачимо по результатах голосування в резолюціях. У нас була рекордна підтримка України за засудження агресії Росії. Більше 140 держав. І серед них з'явились, в списку цих держав, з'явились африканські країни. І це прекрасно. Ми провели Кримську платформу. Це дипломатичний майданчик щодо деокупації українського півострова Крим. І там також з'явилась підтримка, перший раз підтримка деяких африканських країн. Тобто крок за кроком ми це робимо. І це з'явилось після того, мені здається, африканські країни побачили це після того, як Росія абсолютно ганебно заблокувала Чорне море. Тобто заблокувала постачання зерна, пшениці, кукурудзи від України до Африканського континенту, особливо до країн, де буде голод. І саме голод буде через це блокування. І коли країни почали це бачити, коли суспільство деяких країн це побачило, почало відчувати, тоді вони ширше почали розплющувати очі. Хоча, скажу вам відверто, досі країни є, до яких ми відправили вже кораблі з зерном. Ми реально їм допомагаємо. Ми реально проробили таким, знаєте, коридором проробили
чорне блокування Чорного моря разом з Організацією Об'єднаних Націй. І ми це зробили. І навіть зараз все одно кораблі поїхали з пшеницею, а деякі держави Африки не бачать це на політичному рівні, на рівні лідерів. Ось такий складний і потужний вплив російської дезінформації, який був на африканському континенті, ну, скажу вам так, відверто, десятка три років. Hello, Mr. President. Вітаю, пане президенте. Моє питання полягає в наступному. Як ви долаєте психологічний тиск, який наразі от існує? Як ви справляєтесь з цим психологічним тиском? Абсолютно нормально. Для мене це не тиск. Я спокійна людина достатньо. Ну, не кожного дня моє оточення, команда знає, бувають різні моменти, скажу вам відверто. Але, дивіться, виклики для нашої держави і для нашого народу, як сказав пан професор, мені здається, професор права історії, він сказав, що, ну, так, от така держава, такий народ, ми пережили багато різних викликів, і цим викликам вже не десятки, а сотні років, і ми боремося за незалежність. Тому нехай думає Російська Федерація і їх лідер, як йому справлятись з психологічним тиском і просто з тиском, бо вже роки не ті. Hello, Mr. President. Вітаю, пане президенте. І часто кажуть, що соціальні мережі – це нове поле бою. Як ви вважаєте, чи це справді так? Абсолютно. Повністю з вами погоджуюсь. Це поле бою і поле можливостей. І, на жаль, Росія це використовувала, і це правда. Абсолютно, я про це вже говорив нещодавно, вони дійсно дезінформували багато країн Африки, Азії, мали потужний вплив на Ізраїль, Німеччину, на багато країн Європейського Союзу, навіть їх телеканали з дезінформацією працювали нещодавно в Сполучених Штатах Америки, багатьох державах світу. І наратив цей подолати дуже складно, тому що, ви ж знаєте, да, приліпає завжди погане, а щось тепле, щось позитивне, йому пробитися в інформаційному просторі складно. Тож, правді дуже складно. Правді дуже складно боротися в інформаційному просторі з брехнею. І це така складова інформаційної війни. І на сьогодні це поле бою. Ми були потужними в самому початку війни. Ми розуміли, що ми не можемо сперечатися з Росією тільки зброєю, бо зброю на полі бою, бо у них її більше. Але в інформаційному просторі ми знали, що якщо ми зможемо пробити цю, ну, пробитися скрізь цю інформаційну брехню, якщо ми зможемо подолати це, то ми зможемо об'єднати весь світ. І я вважаю, що ми дуже непогано пройшли цей шлях. Він ще не закінчений, але тим не менш нас стало чути. Інформація в наших руках почала бути зброєю і потужною. І я вважаю, що тут все навпаки. Якщо на полі бою Росії було більше зброї, то в інформаційному просторі ми змогли їх переграти і об'єднати світ. І я вдячний всьому світові і нашій команді, яка працювала в інформаційному просторі. Ну, тому, як я вам сказав, це і поле бою, і можливості. Ми використовували це як можливості. Росія як поле бою.
Hello, Mr. President. Вітаю, пане президенте. Моє питання полягає в наступному. Чи ви колись думали, що Росія розпочне повномасштабне вторгнення на Україну? Скажу вам відверто, що в 2014 році, або правильно сказати, після 2014 року, ми всі змінили своє відношення крок за кроком. Хтось сказав, що я так і думав, а хтось сказав, і я був переконаний, що Росія ніколи просто не зможе не те, щоб думати про агресію проти України, і навіть там просто не те, щоб постріли, а навіть думати про агресію. І тому багато людей були здивовані, багато людей були шоковані. А потім я вам скажу, що так сталося, що в якийсь момент ще до повномасштабного вторгнення було повне відчуття, що це питання часу. Питання часу, що вони готують своє суспільство. Знов-таки, бачите, ми сьогодні дуже багато говоримо про інформацію. Але, тим не менш, це правда. Це є виклики сучасності. Тобто, інформаційно вони готували суспільство. І я в цьому впевнений на сьогодні. Вони готували суспільство до своєї абсолютно тиранії, до такої ідеї окупації України, знищення української ідентичності, народу, мови, прапора, всього, щоб не було просто такої держави і незалежності нашої. І вони готували інформаційно своє суспільство багато-багато років поспіль. І коли вони його підготували, вони почали окупацію. Тому окупація починається з окупації голови, мозку, свого ж суспільства. З цього вони почали інформаційно. Після того, коли вони підготували, вони починали паспортизацію. Вона вже давно була на півострові Крим, в Криму. І вони потихеньку це робили, а потім крок за кроком інституціонально входили в нашу державу. Мали вплив політичний, мали вплив на Верховну Раду України тощо. І тільки після цього, підготувавши все підґрунтя, вони почали окупацію. Thank you, Mr. President. Дуже дякую, пане президенте. Дійсно, це було надихаюче, ми дуже раді. Для нас був дійсно великий привілей, що ви знайшли цей час під час війни на те, щоб поспілкуватися з нами. Тож, дуже-дуже дякуємо, пане президенте. Я дякую вам. Я хочу вам подякувати за цю можливість, за те безмежне тепло, яке ви дали нашим людям, 63 тисячі людей, велика кількість української молоді, студентства, велика кількість школярів наших, а громадян нашої держави. Я вам вдячний, ви сьогодні піднімали в своїх виступах, і пан міністр говорив, і президент, і ви дійсно говорили важливі речі, які я був щасливий почути, і наші громадяни почують, що як ви безмежно поважаєте нашу державу, наш народ, багато хто з вас був в Україні. Я можу тільки одне сказати: обирайте будь-який час, знайте, що ви, ваш уряд, ваше суспільство багато в чому допомогли Україні. І як ви сьогодні правильно сказали, незважаючи на нейтральний статус, точно були не нейтральними в допомозі нашим людям. Обирайте час і приїжджайте будувати нашу державу, відновлювати її разом з нами, або просто подивитись на державу, яка бореться за нас. І як ви сьогодні сказали, колеги, сказали виступаючі, яка бореться і за всіх вас. Дуже дякую вам. Хай вам щастить, бережіть себе, бережіть свободу. Слава Україні!